Вітаю. В прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. З 23 липня в Миколаївській області, як і по всій Україні, триває операція «Перевізник». Йдеться про перевірки, в першу чергу, тих, хто здійснює пасажирські перевезення. Перевірки транспорту, перевірки водіїв і тому подібне. Поговоримо сьогодні також і взагалі про стан аварійності на дорогах Миколаївщини, про причини аварії, про те, як їх упередити, наскільки це об'єктивні причини, наскільки суб'єктивні, тобто звини людей. Сьогодні наш гість Віталій Даніла, начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області, старший лейтенант поліції. Вітаю. Добрий вечір. Ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном в студії 47-74-72. Якщо у вас є запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте, постараємось відповісти. Отже, перше запитання, перш ніж так заглибитися взагалі в проблему, операція «Перевізник» не в перший рік, мабуть, вже не один десяток років подібні операції проводяться. Щоправда, раніше був безпосередньо орган, котрий відповідав сам за своєю назвою, дорожня автоінспекція. Сьогодні у вас, наскільки я розумію, не буквально ті самі функції. Але наскільки такі заходи, такі операції, тим більше тимчасові, можуть бути ефективні? От від чого користь? Ну, по-перше, що перевізник у нас почався 23 липня. Що передувало цьому, це події, які сталися 20 липня, коли протягом доби п'ятницю, це просто народі називають Чорна п'ятниця, трапилися трагічні такі наслідки ДТП, де забрало більше 20 життів громадян наших по Україні в цілому. Ну, у нас навіть буде фрагмент відеосюжету про те, що трапилось біля Кривого озера, так покажемо. І основним аналізом було розроблено повністю аналіз і побачили, що загальна кількість ДТП так, насправді, знизилась. Але важкі наслідки, які наступають у зв'язку з тим, що збільшена швидкість, на даний момент це тимчасово, повторюю, це тимчасово на даний момент, це вже питання вирішується, як в законодавчому рівні, так і на рівні Національної поліції, не вимірюється швидкісний режим. Але порушення і знехтування правил дорожнього руху при високому швидкісному режимі допускаються такі важкі наслідки, які ми вже бачили. Основну відповідальність за цим напрямком несуть в першу чергу перевізники, які несуть відповідальність в першу чергу за громадян, яких вони перевозять, за їхню безпеку, для того, щоб з пункту А в пункт Б доставити їх в безпеці і з комфортом. На жаль, в нас є така тенденція нехтування правилами безпеки технічним станом транспортних засобів, маршрутно-транспортних засобів, за що було прийнято рішення ввести план «Перевізник» та принципово перевіряти кожен автобус, кожен маршрутно-транспортний засіб щодо безпеки і правильності експлуатації під час проведення транспортування громадян. Тобто буквально кожен автобус зупиняється? Так, спочатку з 23 липня можу сказати, що на даний момент приблизно 800 автобусів, тобто маршрутно-транспортний засіб, це не тільки автобус, але й маршрутки, були перевірені. З них більше 95 – це з порушеннями, які певні порушення. Наприклад, заблокований аварійний вихід, не відповідають тим правилам безпеці, що зобов'язані перевізники дотримуватись. На жаль, у нас така от статистика в гіршому положенні. Зараз ще раз наочно побачимо, як це буває на дорозі. Буквально за останні два тижні скомпільовані в сюжеті, це були сюжети наших колег зі служби новин, ми скомпілювали про ту саму аварію 20 липня, про яку щойно згадав наш гість, коли на трасі поблизу Кривого озера жахлива аварія сталася. І не така, на щастя, трагічна, без жертв вже у Миколаєві, у Варварівці, і так само за участю мікроавтобусу, маршрутного в даному разі таксі. Зараз подивимося сюжет і будемо що прокоментувати. Рейсовий автобус їхав за маршрутом Одеса-Гомель. В салоні було 16 пасажирів та водій. На 289-му кілометрі траси поблизу селища Криве Озеро Миколаївська область маршрутка зіткнулася з вантажівкою, яка на той час стояла з правого боку проїжджої частини.
Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. На місці події працюють слідчі, працюють експерти, призначено ряд відповідних експертиз. І буде встановлено, чому сталася трагедія, за яких обставин. Слідство встановить всі версії і ступінь вини і одного, і другого водія, але водій мікроавтобусу загинув на місці події. А водій вантажівки? Живий, його зараз допитують, допитуються свідки, допитується водій вантажівки, який пояснює, чому він зупинив автомобіль в тому місці і чи були вжиті всі заходи безпеки. Зіткнення було такої сили, що водій маршрутки та четверо пасажирів загинули на місці. 12 інших пасажирів були доставлені до Кривоозерської центральної районної лікарні. За словами очевидців, автомобіль «Chevrolet Lacetti» рухався вулицею Поштовою, а автомобілі «Toyota» та маршрутне таксі номер 23 рухалися Одеським шосе. Андрій Салабаш працює на автомийці, яка знаходиться поруч. Говорить, що спочатку почув гучний свист. «Chevrolet» двигалась по Почтовій. Во втором ряду двигалась Toyota. Шевроле рухався поштовою. В другому ряду рухалася Toyota, мікроавтобус. В першому ряду рухався спринтер, 23-й маршрут. Хороший маршрутчик, водій ВО. Toyota вдарила Шевроле. Коли почало крутити, виходить, нас догнав спринтер. Ну і по суті все. Водій маршрутного таксі номер 23 Олег Сучков говорить, коли сталося зіткнення трьох автомобілів, рухався за своїм маршрутом по Одеському шосе. З лівого боку вискочила машина по вулиці Поштовій. Шевроле білого кольору. Вдарила її спершу Toyota, а по інерції це Шевроле влетіло в мене. В салоні маршрутного таксі під час зіткнення знаходилося 16 пасажирів. Пасажири всі залишилися неушкодженими та були пересаджені в іншу машину. Двох водіїв автомобілів «Chevrolet Lacetti» та «Toyota» і пасажирку, яка їхала в «Chevrolet Lacetti» поряд з водієм, з місця аварії з травмами доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху. Ну, перший із згаданих сюжетів із жертвами поблизу Кривого озера. Бачите, з одного боку ви говорили про перевищення швидкісного режиму, так, перевищення швидкості, з іншого боку вантажівка взагалі стояла. Чи мала право там робити зупинку така машина? Ну, в даному випадку вантажівка була зупинена з порушенням правил дорожнього руху. В першу чергу водій великомонтажного автомобіля зобов'язаний зупинити транспортний засіб в тому місці, де не заборонено правилам дорожнього руху, та повністю забезпечити безпеку дорожнього руху для інших учасників дорожнього руху. Якщо він зупинився, ну, в даному випадку, за версією водія, що він був зламаний, там зламалася вантажівка, все може бути, але в першу чергу він повинен був поставити аварійний знак, включити аварійну сигналізацію світлову на вантажівки, повністю обозначити так транспортний засіб для того, щоб інші учасники дорожнього руху, розуміючи, що це траса, на якій їздять 110 км за годину, швидкість висока, і розуміючи те, що змінити напрямок руху це буде трішки проблематично, і побачити і прийняти таке рішення, особливо в темну пору доби, потрібно визначити, це все зазначено правило дорожнього руху, наскільки метрів потрібно було виставити дорожній знак і тому подібне. Слідство буде приймати рішення щодо вини і яка вина є в даному випадку. Водія. За попередніми даними це не було зроблено, тобто принаймні не всі правила були дотримані. Не були всі дотримані правила дорожнього руху, на жаль. Що стосується швидкісного режиму, принаймні раніше вважали, що це автобан. Тобто траса, на якій можна максимальну швидкість розвивати. Які зараз там обмеження? І чи відомо, з якою швидкістю рухалась маршрут? На даний момент проводяться експертизи маршрутно-транспортного засобу для того, щоб встановити повністю, з якою швидкістю, ви розумієте, бачили на відео, в якому стані транспортний засіб. Це вже експерти приймуть рішення і зроблять висновки. Щодо там, на дану максимально потрібно рухатися на такому відрізку дороги, це 110 км за годину. На інших дорогах місцевого державного значення це 90, максимальна швидкість. Нехтування, ще раз повторююся, швидкісним режимом та деякими правилами дорожнього руху можуть призвести до таких трагічних наслідків. В першу чергу кожен водій повинен зрозуміти, як громадянин, так він повинен розуміти, що безпека його
на автодорозі. В першу чергу це в його діях і залежить від нього. Якщо він буде нехтувати, і буде, ну, ми, на жаль, бачимо от такі наслідки. Кількість ДТП, загальна кількість зменшилась, але важкі наслідки збільшились. Це є різниця, коли потрапити в ДТП при 90 чи при 160 км за годину. Важкі наслідки завжди будуть. З цим ми будемо боротися і найближчим часом буде вже фіксація швидкісного режиму, де буде чітко приймати рішення і ніхто не буде там якісь попередження виносити і тому подібне. Буде принципова позиція, тому що це безпека як того ж самого водія, так і інших учасників дорожнього руху. На жаль, так. По другому випадку, те, що вже в Миколаєві сталося, там виходить аварія за участі трьох машин. Просто банальне недотримання елементарного правила? Порушення правил маневрування, швидкісний режим, тому що, повірте, при 60 такі пошкодження транспортних засобів не було б. І порушення правил маневрування, ось до чого дійшло. Є постраждалі, на жаль, пошкоджені транспортні засоби. Саме головне, що стоїть, це громадяни, безпека громадян. Транспортні засоби можна відремонтувати, а от життя громадян ми не повернемо. Так, звісно. Операції перевізник стосуються лише пасажирських перевезень чи інші транспортні засоби також? Стосується кожного транспортного засобу, тому що ми знаємо, що як наслідком порушень правил дорожнього руху, можливо, там, наприклад, перевізник буде дотримувати всіх правил, але не потрібно зробити ті умови надати йому, щоб для безпечного руху транспортного засобу. Не завжди перевізники винні у ДТП. Але до них більше, в певній мірі, більше відповідальність від них, тому що вони відповідають не тільки самі за себе, але й за тих громадян, які перевозять. І тому принципова позиція в даному випадку працює постійно. У управління патрульної поліції Миколаївської області створені дві мобільні групи та спільно з Укртрансбезпекою, які відпрацьовують і перевіряють, ще раз повторюсь, кожен автобус, кожен маршрут та транспортний засіб щодо дотримання правил дорожнього руху, взагалі у кожного патрульно-поліцейського принципова позиція. Винен понесе відповідальність відповідно до законодавства. Це ви зараз згадали, щоб не подумали глядачі, що може бути стара традиція, коли співробітнику ДАІ можна було дати гроші і поїхати далі? В даному випадку, якщо у громадян є така інформація, ця інформація перевіряється, у нас є ціла служба моніторингу та аналітичного забезпечення, які постійно заступають разом з патрульними на лінію і відпрацьовують всі виклики щодо порушень, можливих порушень певних службових обов'язків кожного поліцейського. Вони готові, вони виїжджають. Є управління внутрішньої безпеки в головному управлінні національної поліції Миколаївської області, також реагують на дані виклики. Тому щодо корупційних дій, моя особиста принципова позиція – перевірка і відповідальність кожного патрульного поліцейського, якщо хтось був помічений в цьому. Тому в даному випадку і також вимагаю від кожного патрульного поліцейського щодо відеофіксації. Якщо раніше, можливо, не було бодікамери у кожного патрульного поліцейського, ну, яка раніше дає, то доказати те, що був залучений в певних якихось махінаціях, було важко. В даному випадку проводиться відеофіксація. Є відеофіксація також на службовому транспортному засобі, є на самому поліцейському. Тому довести, причетний чи непричетний, можливо. Бачите, теж важливу тему торкнули так. Супутньо. Разом з вами, і в тому числі в операції перевізних, наскільки я розумію, беруть участь співробітники Укртрансбезпеки. Вони стежать за станом транспортних засобів? Так, за технічним станом. Перше, трішки змінилася у нас позиція щодо відпрацювання. Якщо раніше відпрацьовували, наприклад, патрульні поліцейські виявляли порушення правил дорожнього руху або порушення певних технічному стані маршрутно-транспортного засобу, робилися приписи, якщо, наприклад, немає певних дозвільних документів, направлялися, потім ця інформація акумулювалася і направлялася у Укртрансбезпеки.
В даному випадку, бачачи ту ситуацію, яка в нас є на дорогах, ми відпрацюємо спільно з Укртрансбезпекою. На місці відразу приймається рішення присутності патрульно-поліцейського. Працівник Укртрансбезпеки приймає рішення і притягує до відповідальності, якщо потрібно. Тобто зменшився час реагування. І як Укртрансбезпека бачить, як ми працюємо, так і патрульно-поліцейський бачить, як Укртрансбезпека працює. Будь-які корупційні ризики тут неможливі в такому випадку. І я сподіваюся, що найближчим часом у нас в студії буде також представник Укртрансбезпеки. Не будемо забирати в нього його хліб інформаційний. Одне тільки запитання в цьому контексті. Ви, напевно, знаєте, якщо транспортний засіб у неналежному стані, або, наприклад, якщо це маршрутний автобус, ну, пасажирський автобус, перероблений із вантажного автобусу, як це впливає на можливі наслідки аварії? Це збільшує можливість травматизму в декілька разів самих пасажирів. Якщо йдеться, наприклад, просто про приварені крісла, так, у вантажному автобусі? Так, ну, в таких випадках ми виявляємо ці транспортні засоби, відразу йде заборона експлуатації, а управління Укртрансбезпеки вже відповідно можливо, може, якщо є відповідні порушення, відповідно до законодавства, лишити ліцензії перевізника щодо здійснення перевезення пасажирів. Безпека громадян і стоїть у нас одне завдання – зменшення кількість жертв на дорогах і безпека наших громадян. За ці два тижні, поки триває операція, в першу чергу порушення якого характеру зафіксовані? Що саме? Порушення правил проїзду перехрестя, порушення правил маневрування. Технічними несправностями було виявлено приблизно 73 маршрутно-транспортні засоби з технічними несправностями. Після чого було знято їх з маршруту і направлено, або якщо там той недолік, можливо, його якимось чином усунути, якщо ні, то даний транспортний засіб заборонено експлуатувати подальшому. Здійснено багато направленої інформації в голові Сінкевичу щодо того, щодо постійно, якщо порушення певними перевізниками, постійно, якщо порушує правила дорожнього руху, щодо подальшому, коли буде прийматися рішення, хто буде приймати участь в тендерах і вигравати той чи інший тендер, то вони будуть дивитися на дану інформацію. Більше того, в таких комісіях щодо відбору перевізників, які будуть надавати послуги щодо перевезення, також беруть участь працівники патрульної поліції відділу безпеки дорожнього руху. І ця інформація також має дуже важливий вплив щодо того, скільки було, відповідно, наприклад, у перевізника є 100 автобусів, і скільки було порушень правил дорожнього руху, і скільки було порушень саме, там, наприклад, відсутність певних документів, відсутність медичного огляду перед виїздом, або відсутність огляду транспортного засобу перед виїздом техніком. Я так розумію, що перевірки і в Миколаєві, ну, не лише в області, а й в Миколаєві. Так, це проводить. Тобто, в області робимо виїзди і також відпрацьовуємо той чи інший район. Так як управління патрульної поліції в Миколаївській області, ми несемо відповідальність за безпеку повністю в області. Так, можливо, ми не можемо охопити на даний момент повністю всі дороги, що місцевого значення це, але там, де немає патрульної поліції, управління патрульної поліції, там працює ГРПП. Патрульна поліція тільки з відділків. Це така ж сама патрульна поліція з такими ж самими функціями. Я ризикнув від себе додати іще одну можливу причину травматизму, аварійності. Коли, наприклад, пасажирський транспорт зупиняється у непристосованих для цього місцях, або, ну, конкретний приклад. От ви будете від нас повертатись або додому, або на службу, ви побачите, що безпосередньо на проспекті Центральному, як спуститися від нашого телецентру, там постійно зупиняються маршрутні таксі, хоча, наскільки я розумію, там не позначено зупинку, так? Зупиняються безпосередньо на повороті, біля пішохідного переходу. Якщо один, другий став, то третій, а інколи другий вже стає, перекриває дорогу, виїзд на проспект.
Наскільки такі зупинки можна вважати законними, і чи є можливість якось повпливати на те, що поруч є зупинка на Рюміна, поруч є зупинка, де чомусь тільки тролейбуси зупиняються, не знаю, чому так сталося? Щодо зупинки в заборонених місцях, так, за це є відповідальність, і за це ми також відслідковуємо дану інформацію, скільки було виявлено. На жаль, так, ви праві, проблемне місце. Всі хочуть побистріше проїхати, а більше того, я не розумію громадян. Безпека, вони бачать, що порушується правила дорожнього руху, мені потрібно вийти от саме тут і саме зараз, відкрити мені двері. Я розумію, що, можливо, це більш комфортніше, але не дай Бог, хтось, будь-який інший транспортний засіб, який не побачив, що зупинився маршрутно-транспортний засіб не встановленому місці, розуміє, що там не повинно бути маршрутно-транспортного засобу, влетить. Які будуть наслідки? Пройти. І також в мене велике прохання щодо громадян, якщо є в нас така вже тенденція, свідомість громадян в першу чергу бачать, порушує правила дорожнього руху, там будь-який маршрутчик, таксист і тому подібне. Неадекватна його певна поведінка. Дзвінок на 102, патрульні поліцейські по маршруту слідування, вони вже зупиняють транспортний засіб, перевіряють, можливо, якісь наркотичне, алкогольне сп'яніння, можливо, все, що можливо, все. Порушення правил дорожнього руху, якщо навіть це зафіксовано, будь-який пасажир може подзвонити і сказати, поводи себе неадекватно, подивіться до даного водія, тому що безпека також від них залежить. Якщо ми будемо нехтувати цими правилами дорожнього руху, будемо нехтувати своєю свідомістю, в першу чергу, повідомляти патрульну поліцію щодо таких дій, то реагування не буде ефективним. Можна прийти додому і сказати, і написати там в Фейсбуці, написати там, подзвонити на слідчого і сказати, дві години тому там водій порушив правила дорожнього руху. Яка ефективність від цього? Нульова. Ми навіть не знайдемо цього водія, і що ми йому скажемо? Що десь комусь пасажиру не сподобалось? А якщо це в першу чергу на маршруті слідування зупинили, провели профілактичну бесіду, і в майбутньому водій буде знати, що самі пасажири дивляться, і їм це не подобається, коли порушується правило дорожнього руху. Проїзд на забороняючий сигнал світлофору, порушення правил проїзду перехрестя і тому подібне. Це буде дисциплінувати самих водіїв. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Я ще одна ремарка буквально з приводу цієї зупинки, про яку я мушу зізнатися, що так само теж. І просив там виходити, зупинятися, і виходив, тому що до роботи ближче. Та, в принципі, звичка. Я просто згадую, як нагадували маршрутникам, що там немає зупинки років і років тому, щоправда, коли ще ДАІ існувало, коли до нас або міністр якийсь приїздив на студію, або президент, або прем'єр, то просто ставав один із жезлом на розі, другий метрів за 30, і так само махали, не можна тут вставати. Тобто така була боротьба. І не зупинялися. Тобто був такий спосіб. У нас залишається 2 хвилини. Мабуть, одне питання, але важливе. За статистичними даними на центральному сайті Головного управління Національної поліції, за 7 місяців цього року в Миколаївській області сталося 2006 дорожньо-транспортних пригод. Це менше, ніж за 7 місяців минулого року. Тоді було 2110. Але водночас постраждалих, вірніше загиблих від цих аварій за ці 7 місяців цього року 63, торік було 55. За рахунок чого збільшується кількість жертв, при тому, що аварій менше? Це якісь нові порушення? Це, ну, профілактичні заходи відбуваються і постійно. Збільшується, наприклад, кількість екіпажів на дорогах. Ми взяли в цьому році, наприклад, взяли вже під контроль управління патрульної поліції Миколаївської області, відпрацьовує вже до міста Вознесенська, відпрацьовує на постійній основі.
відпрацьовує дану дорогу. Також управління патрульної поліції Миколаївської області може здійснювати виїзди будь-який населений пункт Миколаївської області, якщо головне управління національної поліції Миколаївської області звертається за допомогою. По тим чи іншим причинам не встигають відпрацьовувати, чи потрібно там по якимось об'єктивним причинам присутність патрульних поліцейських. Вони здійснюють виїзд, і також це впливає на профілактику. Да, зменшилось. На жаль, чим ми не можемо на даний момент боротися, це з швидкісним режимом. Але я впевнений. І це незважаючи на стан доріг. Це незважаючи на стан доріг, звісно. Але я впевнений. Тобто вони погіршились явно. Так, так, вони погіршилися, тому що багато доріг потребує ремонту. Відділ безпеки дорожнього руху також здійснює виїзди і був весняний огляд. Були притягнуті до відповідальності посадові особи, які несуть відповідальність за ремонт тієї чи іншої дороги. Наскільки я знаю, що після Нового року деякі дороги перейшли до місцевих адміністрацій, які несуть відповідальність, якщо раніше все централізовано відповідала облавтодору в місті Миколаєві повністю за дороги в області, то в даний момент деякі місцеві адміністрації вже несуть відповідальність за обслуговування даних доріг. Дещо змінилася політика така щодо ремонту доріг. Зменшилась кількість ДТП, на жаль, травматизм збільшилось. Основний показник – це в нас травматизм, на жаль, і життя громадян. Але я впевнений, що до кінця року ми здійснимо всі, які залежать від нас, дії для того, щоб зменшити даний травматизм. Буде фіксація швидкісного режиму, який також ДТП як було, так і останеться. Але є різниця попасти ДТП при 160 чи при 90 км за годину. Кількість загиблих і кількість травмованих буде набагато менше, ніж в минулому році. Тому основний критерій – це безпека наших громадян. Дякую. Дякую вам за цю бесіду. Дякую вам, шановні глядачі. І, ну, як не банально, можу нагадати, що ваше здоров'я, безпека, життя залежить в першу чергу від того, наскільки ви будете дотримуватися необхідних правил, будете уважні. Адже навіть якщо до одного боку ти виконуєш всі правила, може знайтися інший. Тому слід бути вдвічі обережним, враховуючи, що всяке буває. Також повідомляти про це. І повідомляти патрульній поліції. Бережімо себе і побачимось в ефірі.